Новий проект «Козацький міф» від обласної філармонії – це не лише звернення до козацької тематики у творах Шевченка, але й проекція його мистецького спадку у творчості різних композиторів і виконавців, каже очільник закладу Олександр Драган. Творчість Тараса Шевченка ніколи не можна назвати шароварщиною, вона значно ширша, вона мені більше асоціюється з такою європейською героїкою, з європейською літературою, яка, власне, писалася в добу весни народів, коли зароджувалися європейські нації, ті, які ми сьогодні знаємо, і зароджувалися вони саме з мистецтва. У програмі концерту намагалися збалансувати як популярні твори, так і ті, що прозвучать або вперше, або у незвичній інтерпретації. Як, наприклад, кантата Віктора Камінського «Чигирини-Чигирини», пояснює хормейстер. Наприклад, у нас буде звучати твір «Чигирини-Чигирини» Віктора Камінського. До речі, Віктор Камінський переклав зі струнного оркестру і двох бандур для нашого складу оркестру цей твір, і він прозвучить в новому виконанні, це буде прем'єра. Соліст Хмельницької обласної філармонії Степан Дробіт у «Козацькому міфі Шевченка» буде виконувати кілька сольних номерів. Зізнається, з кожним роком поглиблює для себе тлумачення Шевченка. Одного разу, коли був на майстер-класах в одного баса українського походження Павла Гуньки, він потім каже: «Всі українці, ви Шевченка дуже трактуєте дуже трагічно, а насправді Шевченко є набагато ліричніший, набагато веселіший». Козацький міф Шевченка – це не лише покладена на музику поезія, але й танцювальні номери. Вони мають передавати дух козацької вольниці, описаної Шевченком. Ми хочемо показати справжнє українське мистецтво, українського козака, козацтво, яке воно є насправді чисте, гонорове, а не просто, знаєте, як гуляння. Організатори проекту кажуть, творчість Шевченка дуже легко лягає на нову інтерпретацію, як смислову, так і музичну. Хор буде виконувати пісню Євгена Козака на слова Шевченка «Думи мої», яка написана для академічного хору. Ми спільно з головним хормейстером Катериною Дробіт переклали його на народний хор. Воно зазвучить по-новому. Побачити козацький міф Шевченка можна у п'ятницю 9 березня у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Наталя Захарчук, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.